Вітаю, з вами культурологічна програма «Суботня тема» та я її ведуча Анастасія Шаповалова. Сьогодні ми з вами познайомимося із дніпровським гуртом під назвою «Мерілінор». До нашої студії вже завітали його представники. Це Ольга Кузнєцова, вокалістка гурту, та Сергій Шинкаренко, гітарист гурту. Я вас вітаю. Ну, перш ніж ми перейдемо до розмови з вами, я пропоную нашим глядачам подивитися сюжет та дізнатися, як же утворився цей гурт. Музика для думаючого слухача, музика неприкритого реалізму та романтики великих міст і спальних районів. Все це про дніпровський гурт «Мерілінор». Зібравшись навесні 17-го року, гітарист Сергій Шинкаренко та вокалістка Ольга Кузнєцова працювали вдвох у напівакустичному форматі. Хто-то вірить, хто-то судить, їм наче невозможна чарта в людзі. У мене було багато гуртів різноманітних. Перші гурти були там щось на кшталт кіно. Потім якась металіка, це було модно у 90-ті. Потім якась альтернатива, потім блюз-рок. Цей гурт особливий для мене, тому що ми з Хінакою пишемо удвох пісні. Тобто це не тільки так, що дехто там придумав текст, дехто придумав музику, а удвох це може бути і музика, і текст. Я працювала у барі, я була барменом, ми познайомилися з Рейном та якось почали товаришувати сім'ями на той час. Потім якось грали, якось співали, почали писати. У цьому гурті є якась замагна чесність. У піснях це якісь пісні, які, наприклад, мене, хоч я і сам автор, соавтор пісень, але коли їх там довго не слухаєш, потім слухаєш так збоку, чи як там, і щось в них є. Чомусь вони щось товкають. Хто тебе спряче, де та нячність була, сломаний гаджет, як і не надо чинить. За півроку до гурту приєдналася басистка Юлія Ткач та ударник Олександр Шабельський. Юлія розповідає, колись і сама була вокалісткою, аж поки не взяла до рук бас-гітару. Бас-гітара – це такий майже шаманський інструмент, особливо, я думаю, особливо для жінки, бо низькі частоти, вони за собою несуть дуже потужну енергетику. І коли ти відчуваєш, що ти ними володієш і ти ними керуєш, ти відчуваєш себе, ну, мабуть, більш могутнім, ніж ти є. Якщо Юлія прийшла до бас-гітари з вокалу, то гітарист Сергій, виявляється, хотів бути скрипалем. Батьки мене не відпустили у дитинстві на скрипку. І компроміс був гітара. Я пішов до музичної школи на гітару. За 3 роки її покинув, бо пішов у ВІА, вокально-інструментальний ансамбль. І вже музична школа, це вже таке було. Пройдений етап. У 2018 році дніпровський гурт презентував 3 сингли – «4 мости», «Пішак», «Небо та місяць». На останню композицію музиканти відзняли кліп. А вже за рік, 13 березня 2019-го, о 13-й годині, світ побачив дебютний альбом гурту під назвою «13». Це такий жарт. Чому б ні? І на альбомі 13 пісень. Ні, це не була п'ятниця, на жаль. А перший виступ у нас, перший квартирник був п'ятниця 13-го. Альбом був дуже коханою дитинкою. З нами працював дуже гарний звукорежисер Юрій Яхно. Тобто він дочувався, дослухався до кожного слова, до кожної пісні. Ми не його музика, ну, геть не його музика. Але він нас почув і зробив все, що ми просили. І вийшло класно. Наразі музиканти перебувають у турі містами України на підтримку свого першого альбому. Басистка гурту Юлія зізнається, для неї час у турі по-справжньому особливий. Люди взагалі
у дорозі, вони стають іншими. Вони відриваються від своїх буденних справ, від зони комфорту. І вони розкриваються. Із концертами у рамках туру дніпровський гурт «Мері Лінор» вже відвідав Харків, Полтаву, Кам'янське, Херсон та Одесу. Виступали і у рідному Дніпрі. Попереду ще Військове, Каховка і Лозова. Якщо до мене, то це зіхання, і я тут мене чую, до черзі останній спинись, проклімаючи мене, вон, ти його не бачив, цілий тиждень мені. Ольга, Сергій, взагалі-то у вас у гурті четверо. Розкажіть, так, хто ще? Ще у нас в команді бас-гітара – це Юлія Ткач, у неї нікнейм Йоль. Собственно говоря, ми рідко пользуємося іменами в обычной жизни. І наш ударник Олександр Шабельський, нікнейм Вінс. Угу. Розкажіть про власні прізвиська. Я Тіджей Хінака, он Рейн. А чому таке? Чому саме так? Хто дає? Чи ви один одному даєте? Історично сложилось. Да. Тіджей Хінака – це взагалі мій дуже давній псевдонім, йому років 15, якщо не більше. У кого-то це робочий псевдонім, у кого-то це просто вот з давніх времен пішло название. Між друзями, вот, в компанії, як-то так. Тобто вас більше знають за ними? Да. Да. Розкажіть про назву гурту. Чому Мері Лінор? Знаю, що це якась ніби істота, якась міфічна чи, можливо, людська? Даже дві істоти. Навіть дві? Так. Дві в одній. Дві в одній. Ну, це, коротше говоря, це персонаж нашої пісні, немножко безумне существо, яке потерялось в реальному світі. Як-то так. Хто її придумав? Хто є автором? Я. Придумала Ольга, настояла я. У нас було багато варіантів названій, ми просто вибирали. Я на этом начал настаивать. Ну, а какие еще были назвы? Вот такие топ-3, не знаю, топ-3 назвы. «Только и всего», «Робуста». Что еще было? Я вот только эти два помню. Ну, вот эти два я помню. И «Мери Лінор». Ну, вот в итоге, да, как-то вот так. Наразі в доробку вашого гурту є один альбом. Я вас вітаю з цим. Дякую. Я знаю, що він видавався за допомогою коштів, збирався за допомогою краудфандингу. Розкажіть, так, чому таку систему вибрали і чи від самого початку були впевнені в його успіху? Ми вибрали систему краудфандинг, тому що, у нас це практично ніхто не робить, нам було просто цікаво. Якщо ми вже пробуємо з нуля, то вже пробувати з нуля по всім пунктам. Соответственно, мы связались с платформой на старте, мы обсудили условия, мы поняли, как бы, чем что чревато, что будет, если мы соберем, что будет, если мы не соберем. Там как бы, нам гарантировали, что если не идет полного сбора средств, то средства бекерам возвращаются, то есть тем людям, которые внесли пожертвования. Бекеры – это те, кто вносит, да, взносы. То есть как бы, вот этим людям деньги вернутся. После этого мы сказали, окей, мы будем пробовать. Но просто как бы собрать и поднять людей, и деньги уйдут в никуда – нет, это неинтересно. Ну, а яка була сума? 35, да, тисяч гривень. Так, 35 тисяч гривень. І ви її зібрали тоді? Да. Ми собрали 70%, чуть більше, і остальну частину просто дофінансували самі. Тобто платформа це дозволяє зробити. Как бы. Вот. Ну, чи впевнені були в успіху цієї кампанії, коли от розпочинали? Ми були впевнені, що ми в будь-якому випадку альбом запишемо. А от вийде ли через краудфандинг? Ні, ми не знали. Не уверены были совсем и очень удивились, когда люди начали поддерживать, вносить деньги, мало того, то есть рекламировать, ну, сам этот проект. То есть то, что мы собираем деньги на альбом. Вот, у нас были очень там интересные. Краудфандинг подразумевает под собой то, что люди еще инвестируют не бесплатно. То есть они инвестируют в продукт и получают за это какие-то там бонусы. Ну, какие-то бонусы, да. У нас это были там плакаты, футболки, посещение концерта, день на студии для генерального спонсора. Собственно, он им и воспользовался. Да, так и было. То есть приехал, провел целый день на студии с группой, и ему очень понравилось. Как-то ну, же так. Солнышко. А наступные альбомы так само будете работать, чи ні? Я думаю, что нет. Ну, как бы мы уже прошли этот опыт, это уже неинтересно, соответственно, надо как бы придумать что-нибудь другое. Щось новеньке. Да, как бы приключений найти на свою усидчивую точку.
Вже є альбом і вже є кліп відзнятий. Розкажіть, на яку пісню, як знімалося? Є кліп знят на пісню «Небо та місяць». Цей кліп нам подарували за виграш на фестивалі «Слободарок-фест». Ага, навіть ви його виграли. Да, да. Супер. Ми просто виграли в конкурсі. Ну, а ідея сама, задумка кліпу, це від вас була? Чи все-таки да. Був режисер? Да, вона була від нас, і ми ізначально планували зробити все максимально лаконічно, максимально просто. Тобто ми отлично розуміли, що якщо ми виграли зйомку кліпу, ну, требувати поїздку на Майами з пляшущими негритянками, це буде як-то передоз. Поэтому мы решили сойтись на изящном минимализме. Главное было воплотить саму идею раздвоенной души. И, собственно говоря, сова прекрасно с этим справились. Получилось все очень красиво и было все очень интересно в процессе. То есть с нашей стороны была идея, с их стороны была режиссура, съемки, монтаж, все остальное. Как бы. Кто эта девчина, которая танцует? Анастасия Гесь, балерина, профессиональная танцовщица, она, в принципе, как бы курсирует по Украине со своими проектами. Она сама придумала танец, она его сама поставила, то есть, ну, как бы, талантливая очень девушка. Ну, у кліпі Ольгу ми бачимо постійно обличчя, а от музикантів там трошки не видно. Вообще, должно было быть и меня не видно изначально. Мы планировали сделать какие-то там совсем маленькие кусочки. От меня должна была быть только тень на стене. Вот. Ну, я даже не знаю, это уже, короче, режиссерское решение. Это уже прямо по ходу все клепалось. Что все-таки у когось має бути видно. Мы вообще изначально хотели, чтобы от музыкантов были только руки, а от меня тень на стене. Все. То есть, вот как Но от музыкантов действительно только руки. Майже только руки завжди. Майже. Ну, как-то так вышло. Я даже не знаю. Если бы я была готова к тому, что будут снимать лицо, я бы, по крайней мере, накрасилась. Ні, ну вийшло надзвичайно так атмосферно і дуже гарно. Чи вам сподобався результат? Звісно, дуже. Чи плануєте вже наступні кліпи якісь? Да, у нас вже три сценарії є. Осталось тільки знайти фінанси і можливості, да, і зняти. Для реалізації. Ну, давайте вже щось пограємо. Розкажіть, проаналізуйте, що це буде. Нова пісня, так? Да? Вони у нас практично всі нові. Ми так давно существуємо. Ця пісня не з альбому, це вже, скоріше, пісня буде для второго альбому. Вот, как бы мы сейчас набираем материал и заодно сразу презентуем то, что получается. Чаты. Чаты. Цілує, ти тягне до моря, майже як діти, грали зірками, не мали горя, казки казками, ніякове спочатку до краю, пташина зграє, ніби я тебе знаю, скелі постелі, ми поза зоною, нас немає. Хто спише в чаті, сам собі відповідає. Пише в чаці, сам собі. Світло б'є в очі, тож не дивись, я тебе почую. Буде як хочеш, бо крім нас нічого не існує. Це ніби втома, але нам не знайти відпочинок. Час відчувати, час діяти вчинок. Ми без задньої димаги починок. Бачив в чаті, я тобі відповідаю. Хтось пише в чаті, сам собі. На березі нема нікого, ти шукаєш, ти малюєш слово, літери та знаки та свічки навколо. Що ти там шукаєш? Крім нас нема нікого, точно березі нема нікого. Ти шукаєш, ти малюєш слово, літери та знаки та свічки навколо. Що ти там шукаєш? Крім нас нема нікого. Полум'я вітер мене цілує та тягне до моря.
майже як діти. Грали зірками, не знали горя, казки казками. Ніби спочатку до краю, пташина зграя, ніби я тебе знаю. Скалі по селі, ми поза зоною, нас немає. Хтось пише в чаті, я тобі відповідаю. Hey! Хтось пише в чаті, сам собі, сам собі. Ти пишеш в чаті, я тобі відповідаю. Ти пишеш в чаті, ти собі, я собі. Сам собі відповідай. Сам собі відповідай. Супер! Слухайте, я зловила себе на думці про те, що дуже актуальна пісня. От хтось пише в чаті, сам собі відповідає, сам тихо, сам свою. Тихо, сам собою, да. Як народилася ця пісня? От іменно потому, що всі сидять в чаті, і ти ніколи не знаєш. Ти сам собі пишеш, тебе читають, тебе відповідають. Ти іноді пишеш впустую, тут ти там щось розказуєш, але тебе ага. Розкажіть, на кому виросли? Хто були вашими кумирами, ось коли ви тільки починали входження в цю музичну творчість? Вся класика рока. Починаю от Beatles, которых я услышал у папы. Beatles, Deep Purple, Led Zeppelin, Pink Floyd и дальше опять же. Та же песня. Все та же самая. Все начиналось с классики. Doors, да. Ну а сегодня, чи изменилось эти музычные смаки уже вот зараз? Ну просто много нового появилось. Я вот недавно послушал, открыл для себя, как Аврора. Аврора, по-моему, да, да, очаровательная. Аврора, вот, очаровательная певица. Как бы что-то, не знаю, мне показалось что-то из родни Бьорк, но мне сказали, что не похоже. Там самобытность, как у Бьорк, там вот вокал самобытный, абсолютно там обезбашенное поведение, но с Бьорк это сложно сравнить, они совершенно разные. Да, там, конечно, голоса разные. Просто ну, сама идея, как бы, да, концепция. Да, на самом деле мы много слушаем нового и стараемся искать новое. То есть много слушаем нового... скажем так, украинского рока, украинской музыки, которая еще мало известна. Вот буквально ездили в Харьков, познакомились с замечательными ребятами. Алкоголь, укулеле. Да, название «Алкоголь, укулеле». Ребята, действительно, там их команда. Все играют на укулеле, у них есть одна флейта. В качестве баса у них здоровенный дрын, вбитый в таз, на который натянута веревка. Цікаве рішення. Це кайф повніший. Я не знаю, їх треба везти в Дніпр, тому що Дніпр їх полюбить моментально. Як ви думаєте, чи ви вже знайшли своє звучання? Звучання гурту Marilyn Нор? Ще ні, ми продовжуємо іскати. І воно буде змінятися. Будемо його іскати постійно, від альбому до альбому. Зачем на чому-то останавливатися? Тобто поиск — це цікаво. Це якраз і є процес творчества в музиці. Тобто це процес поиска. Процесс поиска себя, процесс форм, как бы, то есть есть, ну, музыка — это же какая-то идея, то есть в каждой песне есть какая-то идея, но есть еще и форма, в которой эта идея облечена. Собственно, поэтому музыка такая разная и интересная. Ну, і сюжети ми почули про те, що у вас жанр такий цікавий і незвичний, бо танпанк називається. Да. Розкажіть, як з'явився цей напрям, не знаю, ця назва? Наш генеральний спонсор Кардашов, Котик і Солнышко, послушав наші пісні, сказав: «Ребят, говорить, їх невозможно понять, якщо ти не читав то-то, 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 п'яте, десяте, ви не поймаєте ні одної алюзії і так далі, типу, для кого ви пишете? Ну, які ж ви панки, ви ботани!» Ми подумали і вирішили, що почему ні. Да, очень даже класно. Ми панки, но ми ботани. Ботан-панк. Нёрд-панк, да. Чому б ні? Да. Що хочеться донести до слухача в своїх піснях? Знаешь, очень много на самом деле. То есть у нас всегда очень все наизнанку. То есть нет никаких завуалированных, в общем-то, текстов. Все очень прямо подано. То есть, ну, грубо говоря, в основном это... доверие, любовь, одиночество, ну вот как-то так. И все это происходит в социуме, который, в общем-то, если честно, давлеет изрядно. Социум, технологии, то есть как бы вот прорваться живой душой через вот эту всю городскую
напыщенность, когда везде у тебя вокруг там сотовые телефоны, антенны, какие-то банкоматы, какие-то ипотеки, там еще какой-то бред. А мы-то все равно остаемся людьми изначально, чтобы чего бы ни случалось вокруг. Вот как бы именно вот эту живость сохранить и донести. Да, то, человек, что мы живые, в нас кровь. И... Человек в жизни и жизнь в человеке. Как-то так получается. Чи важливо музиканту виходити до свого слухача на сцену? А чи можна просто творити і викладати це в інтернеті? Можна. Но, якщо чесно, коли ти виходиш напрямую к чоловіку, то ти бачиш у нього в глазах, нравиться йому чи ні. Тому що от банальний лайк в інтернеті, він молчаливий. Це просто лайк, да. Да, а якщо чоловік прийшов на концерт, він прийшов на концерт. Это именно общение, это, я не знаю, это обмен энергией, если можно так сказать. Энергетики совершенно другие. То есть хорошо записанная песня, но она просто хорошо записанная, сделанная в студии, там она может быть спродюсирована супер, клип тоже. Ну, это все снимается, это все делается, сейчас технологии сумасшедшие. Когда ты непосредственно перед слушателем, перед зрителем, да, то вот здесь вот устанавливается уже совершенно другая связь, то есть это энергии другого уровня. Вот, как бы. И здесь уже невозможно быть фальшивым или каким-то еще другим. То есть ты напрямую видишь просто эмоции на твоей песне. То есть, ну, если они вызывают эмоции, ты их видишь в глазах людей напротив. Конечно, если их видно за софитами. Но обычно их слышно. Да, но обычно их слышно всегда. Що для вас успішний виступ? Які його ознаки? Що от виступ пройшов успішно або проходить успішно? Опять же, реакція залу. Реакція залу. Реакція залу. Все очень просто. Тобто, якщо є якийсь відгук, да, із зали. Да, якщо йде відклик, то понятно вже, що не важно, как бы, какая апаратура в залі. Конечно, хорошо, щоб вона була хорошая, но это далеко не всегда и не везде есть такая возможность. Просто именно когда идет отклик, соответственно, ты все делаешь правильно. Ну, то есть, вот, допустим, на одном из первых концертов, это было в Харькове, в какой-то определенный момент, уже там за половину программы, ближе к финалу, я случайно увидел зал и понял, что все сотрудники заведения, ну, в котором мы играли там... Вышли тоже слушать. Да, вышли послушать. Сцены. Да, ну не совсем по сцене, они стояли дальше, но они просто вышли слушать. То есть из кухни люди вышли. Ну это как бы мы играем в основном это клубы, да, в которых присутствуют и кухня, и бары, и ну вот это вот все. То есть и весь обслуживающий персонал, он так вышел и где-то там стоял и тоже слушал. То есть, ну, как да, бы не обязательно было делать. Ці подорожі, коли ви там 24 години на 7 разом, в 4, вони, як ви думаєте, вони на плюс чи на мінус для групи грають? Вони і в плюс, і в мінус, на самом деле, тому що ми учимося комуніцировати в кризисних ситуаціях. За счет этого каждый уже знает какие-то там негативные либо позитивные стороны, кто на кого когда положится, кто когда может там что-то там истернуть, еще что-то. То есть это удобно. Ну, мы, да, это мы друг друга очень хорошо теперь такой, знаем и всегда знаем, кого когда в какой ситуации поддерживать или наоборот, кто когда в какой ситуации будет поддерживать. То есть как бы у нас такая очень слаженность мощная в этом смысле. Що у найближчих планах? Що плануєте? В конце лета, в начале осени мы планируем синглы писать. Это будет или сингл, или мини-альбом. То есть материала, в принципе, есть на мини-альбом, но вот пока думаем, может его там еще собрать и уже записать в 2020 году полноценный альбом, а пока сделать пару синглов. Дуже дякуємо, що сьогодні прийшли до нас і поділилися своєю творчістю, своєю енергетикою неймовірною і з нами, і з нашими глядачами. Я нагадаю, що у нас сьогодні у студії були представники гурту Дніпровського гурту «Мері Лінор». Це Ольга Кузнєцова, вокалістка гурту, та Сергій Шинкаренко, гітарист гурту. Ну, а на цьому наша програма буде сьогодні завершуватися. З вами була культурологічна програма «Суботня тема» та я її ведуча Анастасія Шиповалова. Побачимось вже зовсім скоро.